У «Кораблі серед хвиль» прообразом для міні-скульптури Енея став герой мультфільму із 90-х років. Епізод випробування Енея у морі – наголос на містичності персонажу, каже автор ідеї встановлення міні-скульптури Вадим Ямщиков. Він там плив на човні, він не мог знайти вихід з ситуації, доля йому допомагала за рахунок того, що він кинув там копійки Богові, да, Бог дав вітер, і він полетів. Ми схопилися за цю ідею. Тому до міні-скульптури прикріплять монету, яку можна буде потерти на везіння. Гроші для виготовлення бронзового Енея збирали на інтернет-ресурсі. Знадобилося 2 місяці. Кошторис для скульптури від начерку до встановлення склав майже 20 тисяч гривень. З ескізом допомагав художник-аніматор Едуард Кірич, який працював над образами мультфільму. Виготовив бронзову фігуру скульптор Михайло Колодко. Він спеціалізується на міні-скульптурах. Окрім Ужгорода, де живе митець, його роботи є й в інших містах та за кордоном. На відміну від попередніх скульптур, які у мене народжуються, коли я по Ужгороду гуляю і вже наперед знаю, де вона буде і як буде виглядати, воно все якось, то на такій відстані було досить це, якби, ну, не важко, а довго уявити формат і уявити ту ситуацію, де буде. За півроку бронзовий Еней був готовий. У кінці лютого його встановлять на фасаді універмагу у центрі Полтави. І туристів, і місцевих жителів відповідають нас саме по соборності. І це простір, який знаходиться вільний від цих всіх рекламних нашарувань. Плюс про безпеку, думаю, там знаходяться 2 камери відеонагляду. Сильний і безстрашний народний звитяжець. Таким Енея найчастіше зображають на ілюстраціях, каже Валентина Скриль. Найліпше, на її думку, це вдалося передати Анатолію Базилевичу у виданні «Енеїди» 1968 року. Як козарлюгу ось такого, для якого основне в житті – це рідна земля, це рідна віра. Це рідний народ, за який він готовий підняти за собою ватагу таких самих оборонців. Нагадаємо, епізоди з «Енеїди» зображені і на одному із барельєфів пам'ятника Івану Котляревському у Полтаві. Юлія Паленик та Валерій Міхліченко з Ужгорода, Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини.